Ви знаєте, а я знайшла для себе кращий варіант. Я знайшла більші рослини за доступну ціну, яка мені підходить. І, вибачте, я не буду вас замовляти. Ви знаєте, я таких людей просто обожнюю. І я щиро вдячна цим людям, що вони знають, що вони хочуть, і вони відповідають за свої дії. Для мене отакі клієнти, клієнти, які не стали клієнтами, вообще, я їх просто уважаю. Повага з великої букви, як кажуть. Я вам серйозно кажу. Я настільки ціню свій час, що я люблю тих людей, які цінять мій час, які не скривають свої емоції, які не скривають свої дії, які кажуть, що, блін, та я тут прошарилася по інтернету, знайшла, блін, там така, мені так понравилася, я її куплю. Вибач, ну мені там щось, якийсь листочок не підійшов в твоїй рослині. Фу! Вообще, мені оце самі кращі варіанти. Чим замовчування? Ніколи не мовчіть. Скажіть, що ви думаєте. Просто висловіть свою думку. І все. Рослини всі шикарні. Рослини усіх красиві. Хтось подає інформацію так, хтось подає інформацію так, хтось бачить її так. І я завжди кожному говорю, на кожен товар є свій покупець. І це нормально, і це правильно. Якщо, до речі, я вже дійшла до того рівня, якщо я бачу, що з клієнтом щось іде не так, каже він, а то щось буде дорого доставка, а то щось буде дорого там, а що ви в подарунок положите, а що ви то... Думаю, ой-ой-ой, що то надо робити? Витримую паузу, бачу щось не то все. На цьому крапка. Бачу з першого шагу, що не буде діла. От і ви ніколи не тягніться за грішми. На кожен товар є свій покупець. Запам'ятайте це раз і назавжди. Якщо ця людина, наприклад, каже, блін, ну от мені понравилася та рослина, мені якби я куплю там, та купляй, будь ласка, я тільки рад і вдячна за те, що ти написала мені. Це круто, це вообще уважуха, як кажуть. А потім же ж, але ж все одно людина пам'ятає про тебе, що ти продаєш, і вона підписана на тебе, вона слідкує за тобою, все одно вона колись купить у тебе. І це головне, що ви між собою осталися людьми, і ви між собою осталися в порозумінні. І оце саме головне в торговлі. Тому бажаю вам всім добра, натхнення, позитиву, приємних продавців і приємних покупців. А ви у мене всі найкращі. Я вас всіх обожнюю.